9 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Доба на сході країни минула без втрат. Проте перемир'я, про яке домовилися у Мінську, так і не настало. Російські бойовики здійснили 24 обстріли, здебільшого з гранатометів. На одній із ділянок ворог застосував протитанкові ракетні комплекси. А сьогодні вранці окупанти з кулеметів вдарили по Водяному на півдні Донеччини, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Не дотримуються шкільного перемир'я вороги в районі Авдіївки. Чи не щодня російські окупанти провокують наших військових вогнем із кулеметів та мінометів? Докладніше про ситуацію на цій ділянці Геннадій Вівденко. Працюють активно снайпера. От, були вже у нас раз потери. От, раз повезло, чисто в каску попав. Каска злетіла. Ескалацію бойових дій після нетривалого затища тут під Авдіївкою українські солдати, зокрема, пов'язують із загибеллю очільника терористичної ДНР. Ворог, вочевидь, нервує. Противник зараз дуже агресивний після потери свого ватажка стаї. І ось вже два дні підряд йде провокація, щоб ми відповіли їм. Наші бійці отримали жорсткий наказ командування – на провокації не піддаватися. Ми покуди мовчимо, що перемир'я у нас. Для нас перемир'я це существує. Для них це невозможне перемир'я. Зараз ворог веде тонку психологічну гру з нашими військовими в районі Авдіївки. Відкриває вогонь з крупнокаліберних кулеметів, провокує, потім кличе міжнародних спостерігачів, таким чином намагаючись дискредитувати українську сторону. Російські найманці послідовно намагаються змусити українських вояків відкривати вогонь у відповідь і таким чином довести нібито факти порушення шкільного перемир'я українською стороною. Щоправда, нашим іноді все-таки доводиться відстрілюватися у критичних ситуаціях після окремого дозволу командирів. По розрішенню раз, так як сильно відповів тоді. Ну, я тут з автомата стріляв, потім вони затихли. Частились. Їх простріли із 14,5 калібра, от вчора стріляли, к нам прилітало. Щодо долі вже 15-го за рахунком перемир'я, досягнутого два тижні тому у Мінську, захисники укріпрайону на шахті Бутівка сумнівів не мають. Опять провокації чекаємо від них. Чого ще від них чекати? Ми своє діло робимо, ми стоїмо на защиті, ми на провокації їхні не піддаємося. Ну, якщо попрет противник, ми дадимо відпор серйозний. А поки що українські воїни ретельно укріплюються на позиціях між окупованими Ясиноватою та Донецьком. Геннадій Вівденко, Вадим Ривун, Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Сьогодні в Україні День пам'яті. 100 років з дня початку червоного терору. Таку назву отримала злочинна репресивна політика режиму більшовиків. 5 вересня 1918 року уряд Радянської Росії ухвалив декрет про червоний терор, який ставив завдання боротися з контрреволюцією, спекуляцією та злочинами за посадою. Класових ворогів почали кидати в концентраційні табори і фізично знищувати. За різними даними, впродовж 18-19 років було знищено від кількох тисяч до 1,5 мільйона людей. Внаслідок більшовицького терору загинули ректор Української академії мистецтв Олександр Мурашко, письменник Дмитро Маркович, поет Григорій Чупринка, композитор Микола Леонтович, актор і письменник Олелько Островський і тисячі інших. Офіційно червоний терор було припинено 6 листопада 1918 року, проте насправді він тривав аж до 80-х років. У Берліні готові й надалі докладати зусиль задля звільнення українського політв'язня в Росії Олега Сенцова. Про це заявив голова німецького Бундестагу Вольфганг Кубікі. Нині він перебуває в Україні з робочим візитом. Німецький політик стурбований незаконним утриманням у Росії українських громадян і каже, що Берлін постійно порушує це питання в діалозі з Москвою. Нагадаю, сьогодні 115-й день голодування Сенцова. Напередодні в Верховній Раді зареєстрували проект постанови щодо висунення кандидатури українського кінорежисера на здобуття Нобелівської премії миру. 28 серпня дати Бранцеві премію миру запропонував колишній президент Польщі, її лауреат Лех Валенса. В Одесі нові підозрювані у справі про пожежу в дитячому таборі «Вікторія». Нагадаю, рік тому там загинули три школярки. Як повідомили в обласній прокуратурі, про підозру оголосили директорові фірми, що реконструювала корпуси табору. Слідчі вважають, її керівник привласнив понад 400 тисяч гривень, виділених на ремонт.
Тепер йому загрожує до 8 років позбавлення волі. І найближчим часом чоловіка можуть взяти під варту. Загалом у справі про пожежу у Вікторії суди розглядають 3 кримінальні провадження. У них фігурують директор табору, його заступник, інспектори ДСНС і колишній віце-мер Одеси. Питання буквально життя та смерті вже кілька десятків років не дає спокою жителям прикарпатського селища Ворохта. Там ніде ховати небіжчиків. Місцевий цвинтар давно вичерпав свої можливості, а вільної землі під новий у селищі знайти не можуть. Тож покійників доводиться ховати у 3 поверхи у старих могилах. Кладовище у Ворохті на околиці селища. Ховати людей тут почали ще 150 років тому. З кожним роком територія цвинтаря збільшувалась. І от сьогодні не залишилось жодного вільного клаптика землі. Можливості, тобто де можна ще хоронити, повністю вичерпано. Людей хоронять уже по другому разу. Коли копають ями, то направду знаходять кістки попередніх поховань. Кладовище вже є досить старе. Слова людей підтверджує і місцевий священник. Каже, дійшло до того, що померлих тепер ховають на місці інших могил. Вже рівно землею, і коли приходиться, що копають могилу, попадають на останки двох тлінні, останки двох осіб або одної особи. Це, звичайно, що є не по-християнськи. У селищній раді запевняють, облаштувати новий цвинтар готові, але не можуть. Немає вільних земель зараз у запасі селищної ради. Розширити кладовище можна тільки за рахунок земель, які перебувають за межами Ворохти. Але тут не все так просто, кажуть чиновники. Адже це територія Карпатського національного природного парку. Триває ще з 2004 року, вже згідно зроблена проєктна документація, але ж погодження немає в екології. І національний парк не дає на вирубку дерев, аби облагородити кладовище, яке має бути площею 3 гектара. Багато звернень, постійно нам давали відписки, такі відписки, що не уможливлюють. Чому стільки років у Ворохті не можуть вирішити питання кладовища? Керівництво Національного парку запевняє, все залежне від них давно зробили. Напевно, вже ціла папка цих листів, переписок відносно цієї ділянки, як із Ворохтянською селищною радою і з міністерством. Ця ділянка є на вилучення, але указ президента, але немає розпорядження Кабінету міністрів. Знаєте, без вказівки я сам особисто не маю права ніяких рухів робити по землі. Це державний, це, знаєте, природозаповідний фонд. Примітно, що тоді, як селяни ніяк не можуть вибити квадратні метри під свинтер, їх без будь-яких проблем отримують високопосадовці. Земельні ділянки отримали відразу 6 працівників прокуратури. Жанна Дучек, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Водопостачання у Смілі на Черкащині частково поновили. 70-тисячне місто жило без води майже 2 доби. Через мільйонні борги обленерго знеструмило місцевий водоканал. Більше розкаже Станіслав Кухарчук. У Смілянській міській лікарні справжній аврал. Відділення поспішають запастися, бодай, технічною водою. Медзаклад відімкнули від водопостачання. Ну, багато. Ніхто ж не рахує, скільки води розходиться. Ну, це, слава Богу, що дякуючи нашому керівництву, що хоч обезпечили нас водою. Бо без води ж ніяк же не можна. Головний лікар у розпачі. Технічною водою неможливо здійснити навіть елементарну стерилізацію. Тому всі планові операції медики скасували. Ми ще працюємо. Завтра ми здамося. Тому що навіть працюючи руками брудними і заносячи інфекцію, я не думаю, що це для породілля, чи для травмованого пацієнта, чи для хірургічного пацієнта це буде добре. Ми змушені будемо закритися. І така ситуація по всій Смілі. Через понад 5-мільйонний борг за спожиту електроенергію обленерго відключило місцевий водоканал від струму. Комунальники хоч і попереджали про таку можливість, запаси питної та технічної води катастрофічно зменшуються. Ну, це ж даємо, щоб воно... Тут хватить руки помити і напитися. Достаємо воду, якщо треба, то покупаємо воду. Зараз комунальники і міська влада намагаються домовитися із енергетиками про відновлення живлення. Та погасити свій борг водоканал одразу не зможе. До цього часу підприємство ніяк не може отримати різницю в тарифах, що на 1.01.16 року складає 6 мільйонів 300. При отриманні даних коштів обов'язково буде погашена заборгованість
за спожиту електроенергію. А от у Обленерго запевняють, шалені борги з'явилися за останній рік. Мовляв, весь цей час попереджали про відключення і таки змушені були вимкнути рубильник. Ми розуміємо, що це водоканал, що це діти, що це лікарні. Але на нашому підприємстві, на жаль, на сьогодні така ситуація виникла, що ми не маємо змоги кредитувати. Водоканал та енергетики таки домовилися про реструктуризацію боргу і про підключення підприємства до енергопостачання. Вода у кранах мешканців Сміли має з'явитися, та от чи надовго. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. У столиці волонтер власним коштом рятує бездомних тварин. Проект «Собача швидка» щодня допомагає майже 200 чотирилапим. Добровольці лікують, стерилізують тварин, роблять їм щеплення. Та навіть більше – підшукують сім'ї. Докладніше – Катерина Сривкова. Сидіть. Дай лапу. Умниця. Це Лакі. Її та ще 5 цуценят волонтери знайшли у лісі майже рік тому. Лакі пощастило не просто вижити, а й знайти сім'ю, якій вона потрібна. Видимо, їх вибросили, тому що щенки родились непородисті. Дівчинки їх спасли, виходили. Троє вижило щенків. І от одного із них ми забрали. Саме таку ідею сповідує й засновник собачої швидкої Ельшан. Закликає кожного попіклуватися хоча б про одного нічийного песика. Собачка, яка куплена вами, ощасливить тільки заводчика. Ви обогащаєте заводчика. Візьміть щеночка з вулиці. Він гораздо умніше. Гораздо устойчивее к заболеваниям, и он ничем не отличается от породистого. Бездоглядних собак стерилізують, лікують та прищеплюють власним коштом, потім знову відпускають на вулицю. Наш єдиний вихід – поймати собачку, стерилізувати її, для того, щоб уменьшити кількість горя. Ми знаємо, що кожні кілька місяців вона буде рожати, а ви будете давити машинами. Ми не станемо безплатно стерилізувати домашню собачку. Но ми з удовольствием стерилізуємо безпризорних собачок. Деяких тварин повертати на вулиці не можна. Для таких волонтери підшукують господарів. А от із цією красуною на ім'я Бублик розлучитися просто не змогли. В остаті діагностували ентерит. Ця хвороба найбільш небезпечна для цуценят. Ми її вилічили. Ну, опять же ж, даже після того, як вже ентерит вилічен, вона ще є переносчиком. А та середа обитання, откуда ми її забрали, ми узнали, що там є щенки. Вона їх просто могла вбити. То есть своим появлением. Она здесь живет, уже здесь ее дом, она каждое утро всех встречает. Допомогти волонтерам може кожен охоче. Якщо зустріли на вулиці нестерилізовану або хвору тварину, викликати швидку для чотирилапого безхатченка можна на сайті проекту або через сторінку у Фейсбуці. Катерина Сривкова, Олег Невідомський, новини телеканал Інтер. Рада безпеки ООН цієї п'ятниці збереться на засідання через бомбардування у сирійській провінції Ідліб. Про це заявила постпред США в організації Нікі Гейлі. Нагадаю, цього тижня сирійська урядова армія та російські війська завдали ударів по останній утримуваній повстанцями провінції Ідліб. Це сталося за кілька днів до зустрічі лідерів Росії, Ірану і Туреччини для обговорення наступу урядових сил на контрольований повстанцями регіон. Уже відомо про 13 жертв серед цивільного населення через ракетні обстріли. Тим часом у Вашингтоні попереджають, якщо Путін з Асадом підуть далі та застосують хімічну зброю, реакція США не забариться. І до атаки готові. Третій американський атомний підводний човен, оснащений крилатими ракетами «Томагавк», уже взяв курс на Східне Середземномор'я. Про це повідомляють моніторингові ресурси цієї території. За наявними даними, в акваторії Середземного моря вже перебувають 2 американські атомні субмарини, оснащені «Томагавками», та 2 ракетних есмінці. Загалом, за інформацією спостерігачів, нині сили ВМС США у Середземному морі мають у своєму розпорядженні щонайменше 120 крилатих ракет «Томагавк» для завдання ударів по цілях у Сирії. Завдав ракетних ударів по Сирії Ізраїль. Повітряної атаки зазнав, зокрема, один із районів провінції Хама. Про це повідомляє інформагентство САНА. Відомо про одного загиблого і 4 поранених. Також зазначають, що 5 ракет сирійські системи ППО встигли зафіксувати та збити. У Збройних силах Ізраїлю інформацію не коментують.
Тайфун Джебі вирує в Японії. Тамтешня влада оголосила про евакуацію близько мільйона людей. Стихія вже забрала 10 життів. Понад 300 людей постраждали. Більше як мільйон місцевих мешканців залишилися без електрики. Не вистачає їм і питної води. Сотні авіарейсів скасовано. У міжнародному аеропорту Кансай міста Осака затопило злітну смугу, а через негоду 3000 людей виявилися заблокованими в терміналах. Нині тайфун рухається на північ, у бік Японського моря, і поступово має слабшати до рівня тропічного шторму. Джебі визнали найпотужнішим тайфуном за останню чверть століття. Незалежна експертиза організації з заборони хімічної зброї підтвердила застосування нервово-паралітичної речовини «Новичок» в Еймсбері. Про це повідомили в британському МЗС. У зовнішньополітичному відомстві також нагадали, що за використання хімічної зброї на вулицях Великої Британії відповідальна Росія. Нагадаю, випадки застосування «Новичка» там фіксували вже двічі. У березні в Солсбері ним отруїли російського екс-розвідника Сергія Скрипаля та його доньку. Наприкінці червня впливу небезпечної речовини зазнали жителі міста Еймсбері Чарлі Роулі та Дон Стерджес. Жінка померла у лікарні. Мертве серце Болівії. Озеро, яке тисячоліттями годувало цілий народ, тепер безслідно зникає. Колись воно було одним з найбільших у Південній Америці. Тепер на місці водойми потріскана земля. Чому це сталося? І яке майбутнє у давнього народу Уру, що живе на березі озера? Розкаже Анна Філь. Народ Уру мешкає на узбережжі озера По-По вже кілька тисяч років. Ці люди пережили завоювання інків та прихід іспанських конкістадорів, бо споруджували плавучі острови з очерету і ховалися на них. Навіть сучасні технології та інтернет не дісталися до віддалених Болівійських озер. Утім, тепер Уру загрожує те, від чого не сховаєшся – зміна клімату. Озеро, з яким пов'язане усе їхнє життя, всихає. По-По всихає вже третій рік поспіль. Уперше таке лихо сталося в 2014-му, коли тисячі риб, птахів і рослин загинули. Тепер, як бачите, тут не росте нічого. Колись озеро було другим за площею у Болівії. Тепер в нього не впадає жодна річка, бо всі пересохли. А випаровується вода з розжареної землі швидше, ніж встигає закінчитися дощ. Учені кажуть, середня температура за останні кілька років у високогір'ї Болівії підвищилася на 9 градусів. І виною цьому глобальне потепління. Тепер тут мало хто живе. Деякі їдуть подалі, щоб вижити, і більше не повертаються. Полишають свій народ, обжиті місця. І це означає, що наша культура може зникнути. Ще 8 років тому на узбережжі жили кілька сотень людей. Тепер залишилося хіба лише кілька десятків. Те, що відбувається, здається їм неймовірним. В озері По-По раніше було багато великої риби, тож ми ніколи й не думали, що воно може зникнути. Наші прапрадіди говорили, озеро висохне, але ми не вірили. Воно було таким великим. Більшість Уру зараз заробляють на життя землеробством, виготовляють автентичні сувеніри чи інші дрібнички. Деякі ще вірять, що велика вода повернеться. Однак фахівці кажуть, навіть якщо це станеться, зруйнована посухою екосистема вже не відновиться. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Перший човен-робот успішно перетнув Атлантику. Стартувало 2-метрове судно ще на початку літа біля канадського узбережжя і за 80 днів дісталося берегів Ірландії. Створили його в Норвегії. Раніше подолати Атлантичний океан роботизовані човни намагалися близько 20 разів, але невдало. Розробники запевняють, їхнє творіння цілком придатне для перевезення вантажів і дослідження океану. Як розвиватимуться події вже у півдні, розкаже Олексій Фадєєв. А у мене поки що все. Вдалого вам дня і до зустрічі завтра зранку.